Для лікування хворих на ковід в Бергівській лікарні імені Бартолона Лінера розгорнуто 180 ліжок. За словами головного лікаря, такої кількості на сьогодні цілком достатньо. Зараз в закладі лікується 116 пацієнтів, з них 48 отримують кисневу терапію. Щодня до нас поступає приблизно від 11 до 18 пацієнтів в середньому. Зараз можу сказати, що ситуація, по крайній мірі, у нашому районі дещо стабілізувалася, тобто не йде більша кількість хворих поступлень, ніж ми їх встигаємо виписувати. Також лікарня приймає пацієнтів із інших районів, оскільки є заклади, де ліжко-місць на всіх хворих не вистачає. У нас вже привозили з колишнього Виноградівського району, з Іршавського району, привозили з Свалявського району, що є у нас пацієнти з інших районів. За словами головного лікаря, проблем з нестачею кисню немає. Ним лікарня забезпечена на більш ніж 80%. Нещодавно ми запустили в експлуатацію кисневий генератор, котрий забезпечує нам 22 ліжка центральні для пацієнтів з важким перебігом на COVID-19. Маємо багато закуплених нових концентраторів кисневих. Загалом ситуація на території району більш-менш стабілізувалась. Кількість хворих в останні дні значно зменшилась. Станом на сьогоднішній день у нас ще активних хворих є 403, тобто ті, що перебувають у нас ще на лікуванні. За цей рік у нас за 21-й захворіло 1869 осіб. У нас працює одна мобільна бригада в районі, і вже станом на сьогодні відкрито 3 пункти щеплення, хоча ми запланували 24, але ще медичні працівники не всі пройшли навчання в місті у Жорді-Фотені. Щепили ми вже 330 осіб, щеплюємо медичних працівників, дощеплюємо і з першого етапу бажаючих, і другий етап включаємо. Лікарі сподіваються, що тенденція на зменшення кількості інфікованих на COVID-19 буде зберігатися надалі. Самі ж докладають максимум зусиль, щоб допомогти швидше подолати недугу та зберегти чиїсь життя.